Юліан Вадаський те ярі зашел 8 голті слунечнику, то було менше, як звичайно, бо є вже скеля роки посправеданий за откупну цену. Держава už dlhší čas obecuje, že ще торговище за олej otvorí, але за teraz od toho ešte všenie nič. Ще раз ми почали. І стороже влага. Разочарення. Іспод 6. Іспод 6 заприймаю до 15. А стандарт який дувам вже 11. А не бонифіцira, не наградзує, кет влага іспод 8. А ви то скоро не обачали, що така низька влага? Обачив я, але не було условий за кошення, почим ми коші услужно. Ага. Не був порихтаний комбайн. Гей, а контна ціна яка є, така є. Втора конта. 27 аконтація. І думаєте, що не буде веля допрацювання, гей? А з іскусством в прешлих роках від прилики жені. А урожай, який очікується? Так, є від 2 тони до 2,3 тони. А то не так Я не знаю, я вчора почав кошити, одну парцелу ми почали, але касно вночі, не докошили ми, та не знаю, келю покошений. Takže nie znam, ale také dá. Do 2,5 tony, či bude prínos 2,5. І коли все зрахується на основу того урожаю, то є заробку чи ні? Покрije še. Думам, že še pokriju troški, a kelje ostanje to u zime, dok nam obrahuju na kraju, či do placa, či nie. Вадаський говорить, що ще є іноземні гібриди, pretože домашні давають значно менший урожай.